Отже, друзі, я знову з вами, і зараз ми будемо розвантажувати катерпіллер, самосвал, самоскидувач, який важить 58 300 паундів. Це приблизно 28 тонн. 28 тонн він важить, і я вам пропоную сьогодні працювати разом зі мною. Я зараз покладу телефон в кишеню нагрудну, і ви зможете бачити, що я роблю, начебто ви працюєте поруч зі мною. Ну і дякую вам за увагу. Погано виходить. Так, що у нас тут? Тут у нас все нормально. Нам треба опустити подушки задні, щоб на них не було шоку, коли вантаж буде виходити. Так, ми готові до того, щоб відчепити трак від трейлера зараз. Це наша перша. Перше степ алгоритму. Да? Якщо виконувати алгоритм, то щось тоді повинно получитися. Ми трошечки видьоргуємо трак.
трошечки відчули, що він пішов, і тепер ми опускаємо, всю раму опускаємо. Бачите, я натиснув кнопочку, яка опускає всю раму. І я дивлюсь в зеркало, як вона починає опускатися. Це для того, що коли я вийду з-під трейлера, щоб він не падав на землю, не бився сильно. Щоб зберігати його. Вага дуже велика, дуже серйозна вага там стоїть. Тепер ми поступово намагаємося виїхати. Нас аж виштовхує, але я, працюючи щепленням і тормозом, акуратненько прокручую колеса і акуратно виїжджаю без поштовхів, без стресу на трейлер і трак. Тоді вони прослужать довше. Тепер ви бачите, вони відчеплені. Тепер треба нам відчепити головні піни, які несуть всю вагу на собі. Вони знаходяться прямо тут. Ви вже в попередньому одному затері бачили, як я це робив. Так, і в мене минулого разу кудись ця штучка потрапила, і я її погнув ось цієї сторони. Я був змушений розгибати її, бо її зігнуло як підкову, розумієте, і ще як пропелер вивернуло. І я мучився тут, ломав її, намагався повернути в начальний цей первозданний стан. Бо я не міг назад зачепити все. Тому все трошки покоцане. Ну, от якось воно кудись потрапило. І його піджало чи зажало. Не знаю, що з ним сталося. Тепер я більше обережно їх ставлю. Так. Це ми відчепили. І тепер виходить, що ця верхня частина трейлера вся зараз тримається лише і виключно на цьому. Це є такий пін, який, прут металевий, який проходить там і зачіпляє за вушко. І зараз тільки за цей прут воно тримається, інакше б воно зараз отак от впало би, таким чином. Зараз я під нього під'їду, зачіплю його до траку, і тоді, якщо відпустити цей пін, то вся ця штука вийде. І ось тут намальовані інструкції. До речі, хто не знає, як користуватися, як і можна користуватися. Коли я поїхав перший раз, я був в такому шоці. Як користуватися, я не знав. Якогось дядю піймав і сказав йому, щоб він мені знову все показав. Хоча мені перед цим показували, але лише один раз. І повністю, коли ти на ізміні, боїшся зробити щось не так, воно все важке, воно все, можна шкоди якоїсь наробити. Зараз, коли я буду під'їжджати назад, це буде набагато легше, бо верхня частина тільки на тому прутку, як на осі. То вона легко ходить вверх-вниз, а сам трейлер зараз стоїть на землі, платформа. Все, я зачепився, перевіряю, чи я зачепився. Це те, що Девід Камаз, відомий блогер, один раз не зробив, і коли він виїхав, в нього впала вся ця штука, і прийшлося іскати підйомник, форкліфт, щоб її підняти назад. От, я перевірив. Зачепилося воно все. Тепер дивіться, бачите? Воно знову зачепилося за це. Ну, це сідло називається п'яте колесо. Воно зачеплено. І якщо ви подивитесь сюди, ви побачите, що тут тепер угол такий. Бачите, щілини з'явилися. Чому? Бо тут все відчеплено у нас. А тут у нас тримає саме цей пін. Я його потягну. Отак от. Витягну. І тепер цю верхню частину нічого не тримає. Но перед тим, як її витягувати, я забув витягнути шматок деревини. Там треба покласти шматок деревини. Ось він в мене заготовлений є. З краю. Легко дістається. І сюди ми його покладемо. Для чого це робиться?
Це робиться для того, щоб повністю воно на землю не впало. Воно опуститься на деревину і буде якраз, якщо я зараз підніму раму, бо раму я зараз буду піднімати, воно впреться і буде тримати його на правильній висоті. Щоб потім коли зачіплятися, щоб я міг зачепитися. Бачите, скільки разів треба туди-сюди сходити. Ну нічого не поробиш. Так, натискаємо тормоз, знімаємо трак з тормоза, починаємо піднімати раму. Вся рама воздушної подушки зараз накачається повітрям, буде підніматися, а ми потрошку можна вже виїжджати. Трошки виїхали і зупинився одразу. І чекаю, бо це займе деякий час для того, щоб рама піднялася. Я побачу, що вона почала підніматися і з собою піднімаю всю цю платформу. От я бачу, що платформа почала відносно того траку, що там стоїть в мене як вантаж, вона почала підніматися. Тепер я можу виїжджати, вона не впаде на землю і не буде шкрябати об землю. Зрозуміло, да? Тепер ми можемо просто від'їхати кудись. Чим далі, тим краще, бо там треба, щоб та штука ще з'їхала і розвернулася. І от, наприклад, десь тут ми станемо. І можна навіть виключити мотор. Хай він відпочине трошки. Бачите, як будується? От. А ми тепер пройдемося трошки пішки. Зарядка нам не завадить. Знімати ці ланцюги буде зараз легше. Оці, що тримають задню частину траку. Бо коли я їх заводив, я повинен був, трейлер був весь зібраний, я повинен був пролазити між колесами і передньою стінкою трейлера. І там залишалося всього-навсього, але я не дуже товстий, тому проблем з цим не було. Тепер ми починаємо відпускати ланцюги. А тому, що нам їх потім зажимати знову треба для наступного вантажу, тому ми відпускаємо їх повністю. Ці штуки не вискочать, тому що вони там зроблені так, що вони впруться. Одна така трещоточка коштує $75. Все, відпустили. Тепер можна спробувати його відчіпити. Сторону, бо машина буде їхати, щоб не наїхав. Щось я тут намотив, намотав. Знімаємо ланцюг в сторону, щоб не заважав. Так, другий. Теж повністю його розжимаємо, повністю до кінця. Чому? Бо нам потім зажимати наступний вантаж в якийсь момент. І коли вони до кінця відпущені, тоді нам легше його накинути і зажати. Відкидуємо його в сторону. Виймаємо ланцюг. І теж кидаємо в сторону. Так, нам треба також зняти бокові прапорці. Не хоче зніматися. Треба якось лізти. Так, це зняли. А це просто на неодаймий магнет. Це магніт, такий подужний, що дивіться, який він маленький. А тримає так, що... Що капець, як кажуть на Черкащині. Так, давайте одразу, щоб не порушувати алгоритм, знімемо інші прапори також. Альпіністом треба якимсь бути.
Так, це ми зняли. Передні колеса не повертаються. В цій машині повертається вся передня частина разом з кабіною. Бачите, як воно зроблено? Вся оця передня голова, вся повертається. Тобто, коли її завозиш її на якусь вузьку платформу, як ця, треба трошки розуміти, що відбувається, інакше наробиш біди. Так, знімаємо ще два додаткових ланцюга. Бо вага була така, що треба було використовувати 6, а не 4 ланцюга. Ланцюги розраховуються по масі, яку масу вони повинні тримати. Це федеральний закон, яким повинні користуватися усі. І поліцейський може зупинити і перевірити, скільки ланцюгів, на яку масу ти використовуєш. Сторону. Те ж саме робимо з другої сторони, щоб ми нічого не забули. О, зараз ботиночки допомогли, бо ланцюг я кинув прямо собі на носок. Був би зараз в слідах або кросовках, вже синій палець був би. А так тут композитна спеціальна стоїть штука, яка захищає. Раніше робили сталевий, зараз композит, щоб легше був, сам ботинок був легше трошки. Без такого взуття працювати заборонено, бо інакше ти будеш тільки пораненим постійно, хворіти, і для економіки, і для країни це погано. Нікому не потрібні тут воїни в кросовках, бо з них нема ніякого толку. Вони будуть в медчасті постійно знаходитися. Так, а що тут у нас відбувається? Трошки туше затягнуто. І це два ланцюги останні, які стримували його, щоб він не покатився вперед, коли я дуже можу затормозити різко. Якщо ситуація на дорозі. І останній ланцюг, який стримує цього монстра. Ну, монстр у нас ще й на тормозі стоїть стояночному. Так, це не туди. Тобто він не покатиться, але під час транспортування парковочного тормоза недостатньо. Тобто гальма. Не лінуємося, розкручуємо до кінця, бо потім все одно прийдеться розкручувати. Якщо наступний вантаж, треба з максимально розкрученого затягувати. Зрозуміло, да? Так, все зняли, перевіряємо. Нічого не буде тримати, щоб ми не виглядали як ідіоти, коли ми будемо намагатися з'їхати. Піднімаємося по трапу наверх. Так, тут щось видно в це дзеркало? Чи тут ніфіга не видно? Так.
Це що таке, щоб бачити щось там. Ну, а відкриватися будемо чи ні? Поки коліно не даш або не матюкнешся. Фух. Так. Треба було на той трап піти. Та ще це зеркало. Ладно, я може так залізу. Так, це не то. А ну давай. О, то я тут серйозно якось загнув. Тоді ми просто так його вигинати будемо. Так, якось так. Вау, як боці якісь. Так, що тут у нас, ключик? Зараз щось погасне, погасло, заводимо. Починаємо рух назад акуратно. І накрутячи кермом, з'їжджаємо з трейлера. Бачите, вся кабіна повертається. І тепер ми з'їжджаємо в сторону. Як же він дивно поводиться, так незвично. І все. І ми свою роботу зробили. Тепер ми ногою відкриємо цю двер. Подивимося, що ми намутили. Бачите, ось стоїть лоубой відчеплений. Оно тракс мій стоїть. Подарунок Порошенка. Петро Олексійович, я вам дуже вдячний. Петро Олексійович, я дуже вам вдячний, що ви мене привчаєте до праці. Що замість того, що просто мені в чемоданчику передати 200 тисяч доларів, ви, падло таке головате, на мене повісили борг банку 200 тисяч доларів. Я вам дуже вдячний. Я так старався. Ви як остання падлюка рошенівська вчинили. Скотиняка. Піду до Олега Валєрєвича. Він якийсь більш адекватний порівнянню з вами. Це що за винагорода така? Придбав трака. Називається. Що це за покупки такі? Це, уявіть, я собі подарунок комусь приношу і кажу, ну ось, а скільки він коштує, тобі треба за 5 років ці гроші віддати банку, бо колектори прийдуть. Ну нормальна тема. Це що за якесь, як геї прямо вчиняєте? Так. Ну добре, що мені треба? Мені треба, щоб мені підписали бумаги. А далі я впораюсь сам. Так, де бумаги?
Бумаги тут. Так, де дядька? Дядько вже втік. Ні, ну нормальне паца. Сказав же, що буде тут. І де він? Я тут і так порушу, тут треба в жилетку і в цій каски ходити, а я не хочу її просто вдягати. Так. Де дядя? А, дядя воно. Сховатися хотів. I got only one page. I don't know. Do you need any like kind of document? Yes. Do you have a copy machine somewhere? Yeah. Let me have you it. Do? Yeah. Let me go make okay. A copy. Just like sign it or I mean deliver it on today's date in your name. Okay. That's all I need and bring me back like copy or original. Okay, copy. All right? All right. Thank you. Meanwhile, I'm gonna connect back and, you know, work with the chains and stuff. Дядя не конфліктний. Які зі мною можуть бути конфлікти? Це ж, слухайте, це ж треба розуміти. Так, ну що, тепер нам треба здати назад. Да ще так точно, щоб попасти прямо в дирочку, як то кажуть. Зачепити все це назад. Чекаємо, поки пройде повний цикл. Погаснуть всі діла. Заводимо, знову чекаємо. Коли знак стоп пропадає, тоді можна рухатися. Здаємо назад потрошки. Дивимося в дзеркало. І нам треба потрапити. Бо начебто і руля не чіпав, а ніколи не потрапиш точно так, як під'їжджав або виїжджав. Кожного разу треба заново це все. Ну, якщо ти на 1 метр від'їхав, то ще потрапиш. А якщо так, як я від'їжджаю, ну, а я змушений так від'їжджати. Так. І що я бачу? І бачу я, що треба трошки довернути руля. Тепер зупинитися. Тепер цього руля вирівняти і може нам вдасться потрапити. Ні, не вдається, я вже бачу, що не точно йде. Може вирівнює воно його? Да, вирівнює. Окей. Направляюча трошки допомогла. Так, а куди я кинув рукавички? Куди ж я міг ще їх кинути? Так, що тут відбулося? Тут відбулося те, що ми направляючи повинні були потрапити туди, куди ми повинні були потрапити. От, і ми стали начебто рівно. І що тепер треба? Треба впевнитися в тому, що цей прут знову стане на місце. Чітко впав на місце. Це означає, що ми зробили все чітко. Як кажуть в Тернополі, чітко. Тепер ми відчіпляємося від цієї частини трейлера, потягнувши цю ручку. І зараз... А, можна це вже витягнути, воно вже не тримає. Це поки що кинемо сюди. Потім ми закинемо його куди треба. Бо так їхати не можна. І тепер ми можемо виїжджати, і тоді вся ця мама впаде куди, туди, де вона повинна стояти. Ось сюди, тобто. Не знаю, чи вам видно, цей телефон крутиться. Ось воно впаде, і тоді ми його знову зачепимо. Так, як треба. Дайте, перевірю, щоб цими штуками нічого не сталося. Бо останнього разу годину рівняв. Так, добре. Опускаємо подушки. Зачиняємо дверцята. Самий малий вперед.
І потрошку виїжджаємо плавненько. Із-за того, що ми зачепилися, ми не вронили цю частину. Вона не впала на землю, а тим прутом тримається. Бачите? Вона тримається, вона не впала, тому що ця штучка її тримає. Там вона зачепилася, в вушко зайшла і тримає. Прут такий спеціальний з пружинкою. Тепер ми можемо вдягати те, що буде тримати по-справді. Оці могутні такі пластини, дуже товсті. А щоб вони не злазили, вдягається оця штука. І тримає там. Все дуже просто. І поки ми тут вже стоїмо рачки, да? То чому б нам не зачепити шланги? Шланг сервісний, який подає повітря, і шланг, який передає від педалі, якщо ми натискаємо, щоб тормоза спрацювали. Це тормоза воздушні, да? Повітряні. І електричний кабель, який передасть всі сигнали повороту і все таке інше тормозів назад. Це ми зачепили. Тепер ми перелазимо сюди і чіпляємо цю пластину. Вона дуже потужна. Дуже потужна. Вона витримує дуже високі якби перевантаження. Вставляємо ту підкову, яку я вирівнював, але ідеально я її так і не вирівняв, ну хоча б вона функціонуюча. Закріпляємо. Все. Тепер у нас трейлер повністю дві половинки зібрані. Тепер наша задача під'їхати під нього. Подивіться. Бачите? Зачепитися за цей кінгпін, під'їхати і підняти тепер весь трейлер. Але трейлер у нас пустий, тому його набагато легше підняти. Бо він пустий, платформа пуста, на ній нічого немає. Оцього масіка ми зняли. Воно він там стоїть і чекає, коли хтось з ним буде займатися. Подаємо назад. Рама в нас приспущена для того, щоб легше було все це зачепити. І нам треба дуже плавно дати назад, не зупиняючись. Інакше колеса буксувати почнуть. Але при цьому не вдарити дуже сильно. От я зараз зупинився, воно вже піднялося на сідло, але ще не зачепилося. Зараз я буду потрошки назад, і воно защолкнеться там. Все дуже м'яко. Перевіряємо тим, що включаємо передню передачу і тягнемо вперед. І воно не йде, бо трейлер тримає. Все, ми зачепилися, тепер можна підняти всю раму. Зараз воно опущено. Ну зараз вся ця рама, якщо ви на неї подивитеся, ви бачите, як вона піднімається над колесами, починає підніматися. От видно вам? Подушки набирають повітря і піднімають раму до робочого стану. Ми також все, що позаду, всю цю подушки, ми їх спустили для того, щоб не було шаку. Воно лягло там на гумові такі спеціальні відбійники. Бачите? Ось якщо ви подивитеся, ви побачите, що подушка приспущена. Не знаю, вам видно чи ні? Так, видно. Зараз я поверну цей переключатель, і ви побачите, як подушки почнуть надуватися. Видно, так? І весь трейлер пішов підніматися. Він повертається в свій нормальний робочий стан. Строби треба виключити, бо в нас вантажу немає. Прапорці теж буду знімати, ланцюги збирати і готуватися до подорожі на наступний вантаж. Так.
але я не зрушу з місця. Чому? Тому що я не підключив повітря та електрику. Що треба зараз робити? Блакитний – це сам тормоз повітряний. Коли я натискаю на педаль, тут подається повітря. Червоний – це сервіс-лінія, яка подає взагалі, щоб був повітря працювало. І електрика. Ще новий, дуже тугий, але працює. Все. До подорожі майже готові. Ага, треба дровиняку тепер вставити ще. Що я забув зробити. Зараз я залізу, як обіз'яна, мавпа. І засуну цю дровиняку там, де її дуже добре затискає. Так, секундочку, головне не впасти, бо тоді лідер секти Святого Трака буде не в самому вигідному положенні. Це в мене лінощі, це мені ліньки ланцюг той відпускати. Все, воно нікуди не подінеться. Так, цей прапор ми зняли. Бачите, як високо трейлер піднявся? Бо такий вантаж з нього зняли. Так, ну що, познімати прапори та поскладати ланцюги. І зараз я сподіваюся, що я дочекаюсь того дядю, що він привезе підписаний вже документи. Бо без документів, без довідки, з мокрою печаткою, гроші за свою роботу отримати я не зможу. Отак от, отакий совок. Ну, мокрої печатки там не треба. Достатньо, щоб він написав своє ім'я. Написав, що я все привіз і якого числа, коли вони це отримали. І все. І не треба печатки організації. Не треба підпису директора або головного бухгалтера. І ось він вже несе. Thank you, sir. Received on 29. Perfect. Right. Have a good day. You too. Печатку не поставили. Це капець. Це капець, товариші. Печатку з ЖЕКу не поставили. Що будемо робити? Я в шоці. Я в шоці. Так. О, я шукаю телефон. Ну, нормальний момент. Друзі, мені треба цю бумагу зараз. Де ви там? Я тут. Мені цю бумагу зараз треба терміново сфотографувати в месенджері, да, і переправити в штаб. В штабі цю бумагу отримають. І згідно цієї бумаги, підпису цієї людини, яку ніхто не знає, ніхто перевіряти навіть не буде, мені повинні заплатити шалені гроші. Шалені гроші. Ну, не такі вже й шалені, але гроші. О. Тому мені зараз потрібен телефон, щоб це зробити. Я вам дякую за увагу, дякую за те, що працювали разом. Я зберу ланцюги, звідси вийду, і також мої друзі мені позвонять і скажуть, який... А, вони мені вже надіслали інформацію про наступний вантаж. Мені треба її вивчити і їхати туди, і його вже забирати. Отак от. Автоекспедитор мене не супроводжує, тому що коли капіталізм американський, то зайві ці нахлєбники тут нікому не потрібні. Воно все природньо відсіюється, розумієте? Тут все працює ефективно, тут зайво нікого не тримають. Ніхто не буде просто так вам давати гроші з свого карману. От і все. А коли воно державно-комуністичне, боже, там корито таке створюється, що ой-ой-ой. Добре, дякую за увагу і до наступної зустрічі.